Було в мене розширення улюблене, яке я завжди рекомендував всім, хто працює з Google Ads, яке допомагає дуже швидко обробляти великі масиви мінус-ключів. І ось цей плагін став платний, причому суттєво платний. І я вирішив знайти якесь альтернативне рішення. Ніфіга я не знайшов. Те, що мені підходило по функціоналу, те, що було б схоже на той плагін, яким я користувався до цього. Я вирішив розробити самостійно плагін, який буде відповідати моїм потребам, який буде закривати питання роботи з мінус-ключами. Відповідно, зараз я презентую вам плагін, поки він недоступний на, як він називається, на маркеті розширень для Chrome. Зараз він проходить перевірку. Пізніше я надам посилання на цей плагін, можете їм користуватись, він абсолютно безкоштовний. Мало ймовірно, що він колись стане платним. Зараз я покажу функціонал. В принципі, якщо ви працювали з плагіном Mirage SEM, він повторює один в один функціонал того плагіну. Я не став нічого видумувати, мені просто потрібен був той функціонал, просто безкоштовний, тому що там оплата, здається, була 6,5 баксів, але, наче, не суттєва сума, я не жлоб, там нічого не подумайте поганого про мене і хорошого теж не подумайте. Але в мене, декілька браузерів, декілька пошт, відповідно, за кожен раз платити по 6 баксів за плагін. Це дуже вийде накладно, тому що пошт багато, браузерів багато, в силу специфіки роботи. Показую функціонал. Ось так він виглядає. Ставиться він просто як звичайне розширення. Десь воно тут у мене буде. Називається плагін NegPicker, тобто Negative Speaker. Викликається він на сторінці пошукові терміни, він тільки тут працює. Через комбінацію клавіш Ctrl-M. З'являється отаке віконечко. В ньому ви вибираєте тип відповідності ключів, які вам треба, і далі для швидкого додавання якихось ключів ви використовуєте наступне. Наприклад, немає у вас панкейків, все, що пов'язано з панкейками. Ви берете, бачите, він підсвічується жовтим. Клікнули, він улетів в список. Немає казана для плова туди. А якщо вам треба додати, наприклад, 2 чи більше одночасно словосполучення, щоб вийшло якесь. Берете, натискаєте, затискаєте Ctrl або Command. У мене це Command. Раз натиснули, 2 натиснули. Відпускаєте, додано. Хочете виключити жировню, додали. І так підсвічуються ключі потім з цього списку, якщо вони ще у вас десь з'являються. Бачите? З'являється. Потім виберете цей список, просто копіюєте і вставляєте на той рівень, який вам потрібен. Все, максимально швидко, ніяких таблиць, ніяких якихось прокладок, все працює максимально в браузері, працює в браузері Chrome. Плагін сам англійською, але тут, англійську не треба розуміти, тому що максимально простий функціонал, який реально економить годину роботи. Я до того, як я знайшов взагалі той плагін, я реально витрачав багато часу. Потім, просто, продуктивність виростає в рази. Це перший функціонал. Другий функціонал, який я додав, він не менш важливий, як на мене. Дивіться, є, наприклад, якийсь ключ, який нам треба додати. За замовчуванням він додається в широкій відповідності. Коли ми додаємо ключ, він додається в широкій відповідності. Якщо це один ключ, ми можемо, наприклад, додати фразу. А якщо їх 10, 20, 100, вже це зробити вкрай складно. Тому з'являється таке додаткове віконечко, в якому ви можете масово редагувати типи відповідності ключів, які ви додаєте в рекламній кампанії.
Да, наприклад, змінюємо на фразу відповідність, натискаємо Apply to All, все, додаємо. Це, по суті, два функціонали, що доступні на даний момент. Я його, звісно, буду дороблювати. Базово він поки буде такий, його більш ніж достатньо для щоденних рутинних задач, що пов'язані з додаванням або мінусуванням нецільових запитів. Оце основне його призначення. Де його можна буде скачати, я додам потім посилання. Якщо вам прям не терплячка, напишіть мені в Telegram, я вам дам посилання на архів, дам інструкції, як його встановити на ваш браузер, не чекаючи, поки опублікується на самому маркеті це рішення програмне. Ну і все. Ну тут я не знаю ще що. Ну, може переключаєте собі типи відповідності. До речі, тут ми. Якщо у вас є питання, можете просто клікнути сюди, воно перекине в мій Telegram, можете писати. Бажано по суті писати, не по суті не писати. Все, очистили список. Все, реально функціонал максимально простий. Навіть не знаю, що про нього розповідати. Максимально зручне розширення, яке вам допоможе економити години часу. Все, па-па.